Другий тиждень у Білорусі тривають протести. Сьогодні на марш Нової Білорусі в Мінську знову вийшло, за офіційними даними, 100 тисяч людей. За інформацією опозиції, мітингувальників вдвічі більше. Олександр Лукашенко натомість вивів на вулиці міст підрозділи регулярної армії. Останні події в Білорусі в нашому сюжеті. Вже понад 100 тисяч людей вийшли у Мінську на марш Нової Білорусі. Центр міста перекрили силовики, окрім міліції підтягнули й армійські підрозділи. Мітингувальники протестують проти фальсифікації виборів і закликають Олександра Лукашенка піти з влади. До Мінська приїхали люди з усієї Білорусі. Водночас і в інших містах теж збираються велолюдні протести. Багато хто каже, що вперше виходить на політичну акцію. Мітингувальники з першу хвилину мовчання вшанували пам'ять білорусів, загиблих від рук силовиків, що за наказом влади розганяли мирні акції. Мені здається, кожен, хто зараз стоїть на площаді, він боїться і є що боятися. Тому що наше государство і наша власть вже показала, як вони можуть обращатися своїми людьми. Но уже є віра, і віра вже більше, ніж страх. Пенсіонерка Тетяна Таміліна – ветеран протестних акцій. Її сина арештовували ще на демонстрації 2006 року. З того часу вона на кожний мітинг робить нові наліпки. Вот это вот с 2006-го, это тогда, когда был задержан мой сын. Если тебя народ выберет, пожалуйста, никто же не против. Мы только против нечестных выборов. Молодь нині теж прийшла на акції з транспарантами білоруською мовою, які малювали просто в парку. Когда появится надежда на победу, вы не узнаете белорусов. В нас есть что-то глубоко внутри, что если это раскопать, то мы станем другими. У відповідь на погрози Лукашенка закрити усі підприємства і шахти, які страйкують, білоруси організували збір грошей, щоб підтримати тих, хто залишається без роботи. Обов'язково підтримати заводчан, тому що вони зараз бастують. Водночас влада вивела у центр Мінська армію. Офіційною причиною назвали захист меморіалів Другої світової війни від демонстрантів. Пам'ятники оточили колючим дротом. Поруч озброєні військові. Мітингувальників попередили, у разі порушення порядку готові застосувати армію. Категорично предупреждаю, в случае нарушения порядка и спокойствия в этих местах вы дело будете иметь не с милицией, а с армией. Водночас протестувальники у центрі Мінська стає все більше. Андрій Гетьман, Факти, АСТВ.